Житомирі цілий район сидітиме на карантині через загрозу сказу. Вночі невідомі причепили до вхідних дверей квартири мертву лисицю. На ранок пухнастий сюрприз на дверній ручці помітили сусіди і повідомили міліцію та ветеринарну службу. Хутряний сюрприз виявився хворим на сказ. Хто так злісно пожартував, дізнавалася Олена Кузнєцова. Про мертву лисицю на її дверях пані Марину повідомили сусіди. Внутрі це не собака, це лисиця, тому що длинний хвост, чорні лапи, вузька морда. Перев'язана тонкою вірьовочкою, тобто вона тут не вмирала. Тобто лисиця була вже мертва і просто прив'язана. Я одразу вирішила, що трогати тут нічого не можна. Слава Богу, що дитина не підійшла і не погладила, бо він мені сказав: «Мама, я хотів підійти до лисички і погладити». Налякані люди викликали міліцію і ветеринарну службу. Вони з'ясували, на тварині не було слідів вогнестрільних поранень чи капкана. Фахівці кажуть, тварина була хвора на сказ, від цього і померла. В усьому мікрорайоні оголосили карантин. Проведена дезінфекція приміщення, під'їзду прилеглої території. Даний випадок, він є хуліганська виходка, яка ставить загрозу людей. Це розцінюється як біологічне оружие, от з моєї точки зору. Правоохоронці шукають хуліганів, які почепили скажену лисицю на двері. А от мешканці будинку припускають, щоби їх залякати, до такого вдався голова ОСББ, у яке вони відмовилися вступати. Тому я думаю, що це тільки справа ініціативної групи, яка до цього створила ОСББ, його керівника. Я не думаю, що він сам лично це робив. Звісно, хтось може допомагати йому. Цель – або запугати людей, які займалися збором підписів проти цього ОСББ. Ось ця цель, я іншої цілі не бачу. Голова ОСББ усі звинувачення відкидає. Каже, це люди самі провокують скандали. Я вважаю, що це наклеп. Якщо люди рахують, що це я її поцепив, чи хтось там з моїх прихильників, хай вони подають до суду і доказується. Тим часом ветеринари щеплюють усіх домашніх і безпритульних тварин мікрорайону. Та попереджають, сказу міг заразитися і той, хто приніс лисицю до під'їзду. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, ТСН 1+1.